Українська міліція ще ловить ректора-втікача Петра Мельника, заявив сьогодні міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Але поки не впіймають, не каже, де саме той перебуває. Нагадаю, напередодні міністр заявив, що місце перебування ректора Хабарника встановили через міжнародний розшук Інтерполу. І правоохоронці готуються до його екстрадиції. Як з'ясували наші журналісти, нині даних про Мельника на сайті Інтерполу немає. Це мало б означати, що його спіймали. Але в МВС фактам пояснили, інформація про Петра Мельника доступна лише для авторизованих користувачів сайту, аби не перешкоджати його затриманню. Нагадаю, ректора податкового вишу затримали місяць тому за хабар у 120 тисяч гривень. Але суд відпустив його під домашній арешт. Звідти підозрюваний втік, знявши спеціальні браслети.